Цей конкурс в Чернівцях відбувається вперше. Це ювілейний 10-й всеукраїнський конкурс. Є така традиція, так би як кажуть, Євробачення, де конкурсантка займає перше місце, з якого міста, з якого регіону. Наступному році конкурс проводиться в тому регіоні, враховуючи те, що наша конкурсантка в прошлому році на всеукраїнському конкурсі зайняла перше місце, Майя Теперчук, медична сестра Чернівецької обласної клінічної лікарні. Цей конкурс відбувається відповідно в нашому місті. Приїхало майже 150 медичних сестер, практично всіх регіонів. Немає двох регіонах, на жаль, але є 23 конкурсантки. Сам конкурс відбувається, урочисте відкриття конкурсу, як ви бачите, сьогодні це тільки відкриття, представлення учасниць конкурсу, а надалі йде професійна майстерність, йде теоретичні знання, вони між собою змагаються, це будуть в медичному коледжі, будуть показати свої знання по теорії, а на завтрашній день заплановано практичні навички з трьох дисциплін – з хірургії, з терапії та з педіатрії. Я під дуже великими враженнями через те, що Чернівці – дуже гарне місто. От, і нас зустріли дуже привітно, і, ну, бачите, дуже дружелюбні люди. От, далі я хочу перемоги, але не знаю, чи її отримують, так як кожен учасник приїхав з своїми силами. От, але хочу познайомитися зі всіма, надіюся, що з кожної області хтось приїде. Було дуже багато недоспаних ночей, багато тривоги, але, скажу, сьогодні вже якось мені трошки краще, вже настроїлася. Підготовка до конкурсу тривала приблизно 2 місяці. Очікую, переможе найкраще, як варіант, це буду я.